Це нарешті трапилось. 633 дні тому, 18 січня 2022 року, Microsoft оголосили про придбання Activision Blizzard King за 68,7 мільярдів доларів, що мало стати найдорожчою угодою в історії. Буквально сьогодні вранці британські регулятори нарешті дозволили цю угоду, і наприкінці сьогоднішнього дня, 13 жовтня 2023 року, через майже 21 місяць, Microsoft закривають угоду з Activision Blizzard King. Тепер вони володіють такими франшизами, як Call of Duty, Candy Crush, Diablo, StarCraft, Warcraft та ще величезною купою ігор. До чого це може призвести та на що вплине? Поговоримо про це вже цими вихідними на каналі Розетка Gamers, тож підписуйтесь, щоб не пропустити.